Усім привіт, це Джуніорс, мене звати Єгор, і ми сьогодні з вами продовжуємо грати за Шахтар у Лізі Чемпіонів у групі F. Так, я знаю, минулий відос був взагалі невеселий, особливо кінцівка. Господи, як же нас винести на помийку, 5-1. Але сьогодні, по-перше, найважливіша гра, можливо, за усю групу це найважливіша гра, а по-друге, найскладніша, тому що ми граємо перший матч з командою Реал Мадрид. Це буде неймовірно складно, але я буду дуже намагатися, дуже старатися, тому поки я тут стараюся, будь ласка, ви теж постарайтеся, поставте лайк, підпишіться. Зовсім трошечки залишилося до 1000. Все, починаємо. Отже, перше, що ми зробимо, це змінимо Трубіна на 5-го, тому що у минулому матчі з Лейпцигом Трубін зіграв просто як гівнюк. Реально підвів усю команду. Скільки голів він пропустив? Я знаю, що я грав не дуже добре, але камон. Можна було і ловити деякі удари. 76 у 5-го. У нас більше нікого немає. От подивіться, у нас на захисті Бондар. Ну, можна, до речі, поставити замість Бондара Кривцова. Це, до речі, було б непогано. От так от. Все, тепер у нас найкращий склад, який тільки можливо зробити з цією командою. Нерес і Траоре їх просто ні на що замінити не можна. Так? От така от реальність. Більше нема просто гравців. Так, окей, це ми зробили. Так, хочемо зберегти. Окей, дивіться, тепер давайте я вам покажу standings. Давайте просто швидко перевіримо. Наша група, Реал Мадрид 6, Лейпциг 3, у нас теж 3. Але у нас, бачите, мінус 3 по голам, тому треба нам вигравати Реал Мадрид. Давайте спробуємо. Селтик уже, можна сказати, вже вийшов. Тому давайте, погнали. Ми сьогодні граємо на Донбас-арені. Дуже добре, знову дощ буде. Але що поробиш? Погнали. Бензема, Вінісіус, Асенсіо. О май гад. Окей, давайте спробуємо. Так, ну що, ми починаємо. Починається цей матч. Донбас-арена. Зараз нас будуть підтримувати трибуни, але все ж таки, це буде неймовірно складний матч. Шахтар проти Реалу. Ви могли собі про таке подумати. І нам цей матч потрібно вигравати обов'язково. Блін, я буду дуже старатися, як і завжди. Сподіваюся, що п'ято буде нормально ловити. Показують нам фанатів, їх дуже багато. Рашисти, навіть не сподівайтеся, що ви заберете собі цей стадіон надовго. Ми обов'язково його повернемо. Так, роки пройшли, але ми нічого не забули. Так, повертаємось до футболу. Реал Мадрид, да, показують нам різницю в голах і пропущених. Так, а тепер буде гімн Ліги Чемпіонів. Я затикаюся. Вінісіус, Асенсіо, Крос, Модріч, Каземіро, який вже, до речі, пішов. Менді, Алаба, Мілітао. Карвахаль. Куртуа. Бензема. Мудрик. Це Мудрик. Так, ну що ж, показують нам склад Шахтар. Зараз буде показувати нам схему, я вам одразу все зачитаю, але думаю, ви вже в курсі, якщо ви дивилися особливо минулі матчі. Так, в центрі воріт П'ято, в центрі захисту Матвієнко, Кривцов, Конопля справа, зліва Корнієнко, Судаков, Степаненко в центрі, півзахисту, зліва Мудрик, справа Нерес, в центрі Бондаренко і Траоре на вістрі атаки. А зараз нам будуть показувати, як вони будуть фоткатись. Знову вам нагадую, підписуйтесь. Я не знаю, скільки в мене підписників до моменту, коли ви дивитесь, але поки що мені не вистачає 11 до 1000. Дуже такий нервовий момент. Так, це я сказав, а тепер ми дивимось на склад Реалу. Ну, я вам всіх уже, в принципі, назвав. Так, до речі, якщо ви хочете побачити щось інше на цьому каналі, то пишіть мені. Скоро буде невеличкий сюрприз. Буде те, що я ще ніколи не робив. О, Андрій Лунін, до речі. Його не поставили, на жаль. Ну так, я вже все вам сказав. По складу Куртуа, Алаба, Мілітао, Карвахаль, Менді. В центрі Каземіро, Крос, Модріч. Неймовірне тріо. В центрі Бензема. Він грає фальшиву дев'ятку, як я розумію. І справа не побачив хто. І зліва там буде грати Вінісіус. Так, Реал розводить, а ми збираємось і починаємо. Все, погнали. Треба вигравати цей матч. Я знаю, що це буде неймовірно складно. Я знаю, що ви думаєте, що можливо це неможливо. Отакий вам каламбурчик. Але ні. Я впевнений, що це можливо. Давайте ставимо атакінг. Хоча ні, давайте поки що залишимось на balanced. І ми йдемо вперед. Траоре. Пас, перехоплення. На жаль, так, треба закриватися. Швиденько. Спокійно. Конопля відпрацює. Ідеально. Красавчик Конопля. Що ми робимо? Підкажіть мені. Що це за помилочки? Ой-ой-ой-ой-ой.
Як залітає так легко. Ой-ой-ой, Реал Мадрид забиває. Я не знаю, у них такі удари жорсткі. Подивіться, просто він стоїть, тобто у гравців Реалу вони можуть забити з будь-якої позиції. Я знаю, що це, ну, гравець Реалу, але навіть у них Асенсіо не настільки хороший гравець, щоб отак легко забивати з такої позиції. Тим більше, що у нас на воротах стоїть легендарний П'ятов. А я помиляюся в котрий раз. Фол, ну да, це фол, очевидно. Шоста хвилина, ми вже пропустили гол, але я не здаюся. Все буде нормально, це точно. Супер. І працювали. Добре. Ох, який Модріч жорсткий, ви подивіться. Так, будь ласка, хто-небудь. Супер. Так, давайте, тепер вперед. Тепер можна вперед, я думаю, да? Так, ідеально, пас п'ятою. Бондаренко ліворуч. Траоре проходить. Пас на коноплю. Пас на Траоре назад, і ми проходимо вперед, подивіться. Який ідеальний момент. Судаков. Ти як не влучив з цієї позиції. Подивіться, у нього було 10 метрів до воріт, і він зробив хрінь. Дуже складно забивати з цим молодняком. У них взагалі немає нічого прокачаного. Вони не вміють ні бити, ні бігати. Дуже складно. Але що поробиш? Така у нас доля. Спочатку складно, потім стає все легше. Я впевнений. Наші команди будуть розвиватися, як і наша країна. А ми поки що граємо. А, Бензема, ні-ні-ні. Навіть не думаю, що ти зможеш так. Супер. Ой-ой-ой-ой. Будь ласка, Судаков. Судаков не встигає. Судаков вже повинен був забивати. Але поки що ні. Як так Модріч проходить? Камон. Кривцов. Ох, П'ятов спасає як. Ну, Нерес, красавчик. І тепер, ні, на жаль, вибивають. Поки що не можемо заціпитися за м'яч нормально, подивіться. Поки що просто не можемо заціпитися за м'яч нормально. Ну, Нерес, красавчик. Тепер на Мудрика закидання. Мудрик, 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 будь ласка. Тібо Куртуа просто дика машина. Подивіться, який удар він зловив. Мудрик все ідеально зробив. Але як же він відбив цей удар? Поки що два супер моменти. І поки що нічого ми з цього не отримуємо. Ну, в пусті ворота не можемо. Не встигаємо. Просто не встигаємо. Але зараз, можливо, відбираємо Мілітау. Але, на жаль, такий відходить від нас м'яч. 22 хвилина. Поки що у нас були два супер моменти, а у Реалу був один якийсь, чесно кажучи, вообще на пів момент, і він забиває з нього, а ми не можемо забити після двох супер моментів. Від нас. Ні, не від нас, від Реалу. Дуже добре. На Нереса м'яч. І від Менді виходить. Супер, так. Ну, Судаков не втримує м'яч, і зараз знову буде атака у Реала. Але це поганий пас, а ніхто не встигає на нього. Так, я знаю, треба підтримочка, лайки, будь ласочка, підписочка, треба підтримка, бо такі матчі, їх дуже складно вигравати з таким складом. Якщо ви граєте в FIFA, ви мене розумієте, тому... Так, давай, Степаненко, хто-небудь. Супер, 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 контратака, це наш шанс. Це наш шанс. Не встигаємо. Трішечки, буквально пів секунди не вистачає, але зараз не можемо. От фінальний момент ніяк не можемо зробити правильно. Та господи, будь ласка, хто-небудь, вдарте по воротам нормально. Бондаренко, Судаков, хто-небудь, влучте по воротам з метру. Що це таке? У нас прям реально багато хороших моментів, але поки що ми просто нічого не можемо з ними зробити. Хороші позиції, просто треба хороший вправний удар, а поки що виходять на позиції якраз ті, хто вміє бити менше всього. Якось так виходить, але зараз, може, Мудрик.
І Мудрик не може влучити. Чотири удари поворотом, вже повинно було бути як мінімум три голи. Ви ж бачите, да? Просто зараз нам не щастить. Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Зараз поки що складно. Реал намагається зачепитися за м'яч, бо багато вже у нас було моментів. Мадриду страшно, а ми цим користуємось. Мудрик проходить, будь ласка, Мудрик, Мудрик. Хто-небудь, замкніть цей грьобаний удар уже у ворота. Я не розумію, як переграти цього Куртуа. Корнієнко. Супер. Траоре. Ой-ой-ой. Куртуа встигає, на жаль. Ну дивіться, уже наші гравці Штаря спокійно йдуть в дриблінг, тому я думаю, що ми все ж таки скоро затиснемо цей Реал і таки заб'ємо. Незважаючи на те, що йому поки що дуже щастить, але я думаю, що у нас все попереду. Ну там Траоре повинен замикати цей удар, і він помиляється! Подивіться! Що це таке? Наскільки багато треба везіння мати, щоб отак от не забивали тобі? Господи, ой-ой-ой! Траоре, ти, звісно, тільки що показав усім свій скіл. Можливо, добре, що він пішов в Шахтаря, а? Після таких промахів. Подивіться, у Реалу, мені здається, один удар за весь матч. Один удар за весь тайм, який ми зіграли. Один, і у них гол, а у нас... Давайте, мені просто цікаво. Вон вони сидять, радіють. Давайте, мені просто цікаво, давайте подивимось. Скільки у нас їх ще? О, до речі, інші матчі. Але тут не показують матчі з нашої групи. Нам цікаво тільки Зальцбург. Ні, не Зальцбург. Як він називається? Постійно путаю. Лейпциг. Лейпциг і друга команда на Селтик. Як вони зіграли? Це нам якраз цікаво. Давайте подивимось. Match Facts. 4-1. 4-1 на 0-6. І ми програємо 0-1. Подивіться, наскільки нам не щастить. Щоб ви не думали, що це ми погано граємо. Ми граємо дуже добре, нам просто не щастить. Ну, хто-небудь заберіть, будь ласка, у нього м'яч. Я не хочу пропускати ще й другий. Нарешті. Ох, який пас. Можливо, зараз. Хто-небудь, побіжіть вперед, будь ласка, це дуже важливо. Ну, зараз, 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 на Мудрика. Хе-хе. Ну давайте подивимось, скільки буде щастити цьому Реалу, а? Сьогодні він взагалі не в формі, не може нічого з нами зробити, але просто подивіться на це везіння, а? Навіс. Може Нерес замкне нарешті? Ні, ніхто не може замкнути цей удар. А якщо навіть замкне, то, напевно, Тібо Куртуа стрибне на 3 метри вперед і просто забере все. Найс, який підкат від Кривцова. Красавчик, Траоре, можливо пройде, але, на жаль, ні, не проходить. Треба забивати 2, я знаю, це... Дуже складно, але я так намагаюся, ви б знали, ми повинні були забивати вже 4, просто ніяк не можемо завершити, гравці у нас ніяк не хочуть забити. Поки що всі погано грають. І Мудрик, і Бондаренко, і Судаков мали, ну, як мінімум, можливість на один гол. А поки що ніхто з них не забив. Але ми не здаємося. Ну-ну-ну-ну-ну. Та будь ласка, можна м'яч? Я ж стільки разів забрав. Вінісіус зі своїм коронним трюком. І з ним залишається м'яч. Как? Так, повинен вибивати. На Траоре. І Траоре віддає пас. Ні на кого. Там справа стояв Судаков чи Бондаренко, незрозуміло.
61 хвилина, треба швидше. Ух, який сейв від п'ятого, нарешті нам трішки пощастило. Нормально. На Мудрика. Мудрик. На Нереса. Подивіться, знову їм щастить, знову відбувається Куртуа, я не знаю, що робити з ним. І знову, який момент! Подивіться, які удари, і ми все ще не можемо забити. Ой-ой-ой. Да, так, Степаненко, наш капітан. Так, Степаненко, хорош, ми всім показуємо, що ми, українці, можемо, що ми зробимо, навіть якщо нам не щастить, навіть якщо суперник сильніший, ми все одно будемо тиснути і ми переможемо. І це стосується всього, і війни, і футболу, і будь-якого аспекту життя. Подивіться, який ідеальний дриблінг. І Куртуа не має шансів, нарешті хтось забиває за нашу команду, зараз голи підуть, я впевнений, зараз голи підуть. Нам знадобилося 63 хвилини, щоб забити цей гол, хоча у нас було стільки моментів. Але зараз голи підуть, я впевнений. Зараз будуть голи. Зараз вони будуть, і нічого Реал з цим не зробить. Треба зібратися. Ще один гол. Ще один. І все буде добре. І перемога. І спокійно відпочивати. Так. Судаков, нарешті він завершив свій момент. Подивіться на цей удар. Так, я навіть спочатку не повірив. Подивіться, я ж казав, що будуть голи. Подивіться, які моменти, який удар і як воно залітає. Від поперечини у штанга, від штанги в ворота. Подивіться, Куртуа зміг щось зловити? Ні, Куртуа не заціпив і в поперечку потім. І потім уже в ворота. Судаков, красавчик. Так, я ж казав, що будуть голи, 72 хвилина. Так, тепер ми або забиваємо ще, або ми тримаємось. Це дуже важливо. Нам потрібно... Головне не зупинятися. Це вкрай важливо. Траоре фінтить. Ой, Траоре втрачає м'яч. Ой-ой-ой. Бензема. На жаль, не змогли ми забрати м'яч у Бензема. Але змогли забрати м'яч у Модріча. Супер. І тепер наша контратака. Степаненко вже дуже втомився. Але Степаненко, тримайся. Ми всі втомилися. Степаненко молодець. Він забирає. Степаненко герой цього матчу. Він почав нашу переможну ходу. І тепер на Мудрика навіс. На жаль, до Мудрика м'яч не доходить. Але до Трауре доходить. 79 хвилин. Залишилося буквально нічого. Ще трішки. Нерес, що ж ти не перехоплюєш? Ох, Нерес, красавчик. Усі відпрацьовують на Шахтар. Усі. Мудрик віддає поганий пас. Поганенький, звісно, пас віддав. Але вже і крос помиляється. Уже всі на нервах. А, Бензема. Ні, це був крос. Він таки зміг щось зробити. Давайте. Мудрик. Крий. Мудрик, хорош. Але, на жаль, м'яч залишається. Ні. Фух. У Бензема не виходить удар. Давайте ми трішки теж потягнемо час. Зараз Реал буде йти на штурм. І ми до цього готові. Ми все знаємо, як робити. Треба лише трішки сил. Нарешті виходимо. Трішки далі від воріт. Мудрик з м'ячем. Пас на Корнієнка. Пас на Траоре. Траоре з м'ячем. Може пройти Траоре. Він проходить. Ну! Ні, на жаль, не влучає Траоре. Подивіться на цей удар. Я думав, що ми можемо влучити, але, на жаль.
непогано підкручували біля штанги. Біля штанги, прямо глядачів. Сподіваюсь, фанатів Реалу м'яч полетів. А Донбас-арена, і ви, мої глядачі, повинні мене підтримати. Вальверди замість Модрича виходить. Я думаю, нам дадуть зіграти. Да, 2 хвилинки, зовсім трошки. Просто триматися. Ну, як до Вінісіуса м'яч доходить? Я ж зробив. Нарешті. Ми забираємо. Чекаємо. Чекаємо. Ми чекаємо. Фінальний свісток. І ще один момент. Бондаренко! О, що робить Бондаренко? Який херовий удар. Але ми перемагаємо. Так. Вся Донбас-арена. Вся Україна лікує. Подивіться. Вся Україна радіє. Як же ми це зробили? Ми перемогли Шахтар 2-1 після пропущеного голу і такої кількості поганих ударів. Ми все ж таки змогли це зробити. Нам не щастило, але ми це зробили. Подивіться, Судаков. 2 спроби, 1 гол. Але я вважаю, що Степаненко – це герой матчу. Він боровся як лев. Він забив перший гол, який став, ну, просто неймовірним. Він дав нам товчок, який проштовхував усіх далі. І потім забирав м'ячі, навіть попри те, що він втомився. Справжній капітан. Він молодець. Я дуже-дуже задоволений. Ох, цей удар, подивіться. Да, це взагалі не добре, але скільки було ударів, подивіться. Сейфті бо Куртуа, пам'ятаєте цей удар Мудрика? Як ми не забили тоді? Потім ще один момент. Знову Мудрик. Мудрик відіграв сьогодні дуже погано, жахливо просто. Ще один момент, і Мудрик промахується, подивіться. Ще один момент, Трауре, подивіться, просто метр до воріт, і він не влучає головою, він ідіот. І знову Мудрик, уже третій. Третє невлучання, подивіться, і знову він не може забити. І там був ще один такий момент. Подивіться. Так, і знову, подивіться, скільки моментів ми зробили. І знову, і ще один момент. Подивіться, знову неймовірний удар, і Куртуа парирує. Але, на щастя, Степаненко таки це зробив. Подивіться просто, який удар. Який дриблінг. От Степаненко в цьому матчі показав, чому він капітан. Ну і потім уже Судаков завершує неймовірним ударом. Нарешті хтось таки забив красивий удар Судаков. Ідеальний момент і забиває. Красавчик. І потім ще один промах. Трауре не зміг влучити нормально. Проривався, але подивіться, не зміг забити. Давайте подивимось CTR. І потім подивимось гру. 15 ударів проти 4. 6,5, 1,8. Ми виграли 2-1 всього лиш. Оце я називаю сила волі. Так, як зіграли? Манчестер Сіті переміг Дортмунд. Зальцбург переміг Мілан. Так, давайте подивимось, що у нас там. Так, а наступний матч у нас знову з Мадридом? Та невже. Так, а Лейпциг переміг Селтік. Так, що у нас там по графіку? Давайте, покажіть мені. Так, у нас знову... Ні, стоп. У нас наступний матч це... Реал Мадрид-Шахтар ми вже перемогли. Правильно я розумію? Так, да, ми перемогли. Тому наступний матч у нас... а як пролистати? Так, а ні, стоп. Наступний матч у нас, да, у нас знову з Реалом. Я неправильно зрозумів. Наступний матч у нас знову з Реалом. Ми перемогли Селтік, програли Лейпцигу і виграли у Мадриду. І тепер у Мадрида 6, у Лейпцига 6 і у Шахтаря 6. Але Лейпцигу грати ще з Мадридом. І він у Мадриду ще не перемагав. А нам грати наступний матч теж з Мадридом. Так, я знаю. Ми навіть граємо до них, але потім у нас Селтік. Тобто вони 2 рази з Селтіком вже зіграли, наскільки я розумію. Ні. Коротше, дуже складно. Дуже складна група. У нас -2, а у них 6 аж. Фух. Давайте подивимось інші групи. Мілан-Челсі, тут все стабільно. Тоттенхем і Франкфурт спокійно виносять усіх. Спортінг ні одного матчу ще не виграв. Барселона і Баварія, до речі. Баварія вибилась вперед, вона молодець. Барселона тримає поки що перевагу над усіма.
Група B, Атлетико Мадрид і Порто, Ліверпуль і Наполі. Ліверпуль взагалі 12, мені здається, що його вже неможливо буде наздогнати. Давайте тепер подивимось. Група G, Манчестер переміг Дортмунд, тепер у нього 9. Угу. І H, Парі Сен-Жермен таки вирвався нарешті на друге місце. Переміг ще й Бенфіку, наскільки я розумію. Так, да, він переміг Бенфіку, і тепер Ювентус проти Парі Сен-Жермен будуть у групі H змагатися. Так, у нас наступний матч з Мадридом. Показують нам новину, Стоков scores first goal of the season, тобто забиває перший гол за сезон. Що ж, дякую, що ви дивилися, було дуже складно, наступний матч у нас знову такий неймовірно складний матч, нам треба перемагати Мадрид. Але я думаю, ми впораємось, отже, дякую, що подивилися, ставте лайки, підписуйтесь і слава Україні!